8 березня. Дякуємо. Миру нам всім. Сьогодні, після прямого ефіру з мером, ми пройшли Славутичем і звернули увагу, що в основному у чергах, по вулицям ходять жінки. З праздником 8 марта вас і вам подарок. Я впервые вижу, от ви перша дівчина, яка у нас з цвітами. Це вам? Спасибо. Що ви побажаєте всім жінкам Славутича? Бажаю здоров'я та миру. Побіди. Щастя, здоров'я, терпіння і міра. Тільки міра, тільки міра. І щоб дав Бог, щоб у нас мир був і взагалі в Україні. Тільки мир. Тільки мир. Саме буде лучший праздник. Усіх жінок Славутича вітаю зі святом 8 березня. Ну що, сьогодні головне, щоб побажатися миру. І всім, щоб ті мужчини, які рядом, щоб вони приносили їм тільки задоволення. Успіхів вам і велика подяка жінкам нашим, які сьогодні. Сьогодні жінки не тільки в тилу, а й на фронті у нас воюють. Ваше побажання жінкам міста Славутич. Всі будьте щасливі в цьому році. Держіть рівновагу, тому що на дисбалансі, на антагонізмі от це все відбувається. Должны быть в равновесии, в спокойствии и ждать лучшего. Строить картинку будущего так, как мы хотим, чтобы оно было. Чтобы было ясное небо, чтобы все люди были в мире, в согласии. Потому что вот эти разногласия, они... Ну, экстрасенсы говорят, что это все рождается внутри. А я думаю, не только внутри, но и между людьми. А деяким чоловікам сьогодні, 8 березня, навіть вдалося купити квіти. Ваше побажання славутичам? Побажання славутичам миру, мирного неба. А першими ми привітали з 8 березня славутичанок, які прокидаються раніше за всіх. І вже до 11 години можна побачити в сільпо їх перший випечений хліб. Вчора за нічну та денну зміну змогли випікти на місто 2100 буханок. Ми забезпечуємо і соцзахист, і нашу швидку, наших військових розділили на всіх дівчат, і також місто. Вчора вистачило всім, всі записуються у нас там на списочок, всім вистачило, і ще й Союзу дівчата відправили тих, у кого не вистачило у них. І скільки ви просипаєтесь? Я не сплю, ну якби сплю погано, просипаюсь десь о 6, лягаю 12-1, ну і далі по сирені, да, просипаємось. Ну, дівчата ті, що в нічну зміну, там відпочивають в день, ті, що виходять в день з 7 до 7, нічна зміна теж з 7 до 7 ранку. Ваше побажання жінкам Славутича. Судя по вашій улыбці, у вас, ну, ви оптимістка. Да, ми вже пережили отой період, коли треба було нервувати. Зараз треба трошки підтримувати себе, підтримувати дівчат наших, які пекуть, і підтримувати гостей. Тому трошечки посмішки теж потрібно, від цього ніяк. Побажати триматися і не падати духом. Ми... Готуємо, будемо готувати, шукаємо доступи до борошна, до дівчата там і до молока, і до всього. Тобто ніхто не здається. Мирного неба над головою. Ще побажаю, якщо буде бачити, що моє, що з Чернігова вирвались, вернулись живими додому. Дякую вам теж. Зі дочка моя Славутицька теж десь. О, десь тут. Ні, уїхала з ним. Так бажаю, щоб зустрітися з нею. І як можна швидше. Як можна швидше, щоб кончилось це все в нас. Закінчилось. Побажаю всім жінкам України, всім нашим жінкам України добра, щастя, міра. Ну, міра, щоб... і добра. Міра і добра. Ну, сейчас как? Тільки мир, добро людям, щастя, щастя, здоров'я, як говориться. Я бачив одну афішу, от мер утром говорив: нам не нужен женський праздник 8 марта, дайте нам День Победы. Працюємо для країни, працюємо для людей, працюємо хліб печем, працюємо, стараємося. Що ви побажаєте жінкам Славутича? Тільки миру, здоров'я і щасливого майбутнього. Витримати, перестояти, терпіння всім. Терпіння і адекватності. А скільки ви сьогодні проснулись?
Я за ніч просипаюсь багато раз, сплю небагато, недовго, так що нема сну. Терпіння і мирного неба над головою. Побажаю саме зараз головне віри, в найкраще. Якнайшвидше, щоб мир в Україні настав. І далі все буде. Все зробимо. Дякую. А скільки ви проснули сьогодні? Зараз взагалі ночі не спимо. І всіх жінок сьогодні вітаю з 8 березня. Здоров'я, щастя, сімейного благополуччя і мирного неба. Тут на першому поверсі можна записатись у чергу за хлібом. Ще ми поспілкувалися зі словочанками на вулиці та дізналися їх побажання сьогодні, 8 березня, для всіх жінок Славутича та України. Мирного неба над головою. Це зараз саме актуальне, я вважаю. І щоб всі чоловіки, сини повернулися додому живими. Перш за все, в такий нелегкий дуже для всіх час я хочу побажати усім жінкам, усім чоловікам, незважаючи на жіночі свята, усім діткам нашої батьківщини мирного неба над головою і скорішого закінчення цього жахіття. Дай вам всіх Бог здоров'я, щастя та слава Україні! Ой, миру, більше я нічого не бажаю, тільки миру і ясного неба. І все. Мої побажання жінкам Славутича – триматися, не впадати в депресію ніяку, допомагати, підтримувати одна одну. І слава Збройним силам України, нашим чоловікам, яких ми народили, яких жінки у нас в Україні народжують тільки героїв. Тримаємося, єднаємося, об'єднуємося, допомагаємо не одному. Я бажаю всім жінкам нашого світлого білого міста міцного здоров'я зараз, витримки. Дуже хочу, щоб всі залишилися живими, щоб ще нарожали нам гарних хлопців і дівчат. Дякую. Головне не волноватися, держати себе в руках і вірити в наших мужчин. Я хотів поздравити вас з 8 березня. Спасибо, але не до цього. Да, я із Волгограда. О. Я родилась в Росії, я із Сталінграда. Мій дід з Білої церкви. Він умер в 45-му году за освобождение отчизны. Я никогда не думала, я русскоговорящая, живу здесь 30 лет. Меня никто здесь никогда не притеснял, я никого не просила освобождать. Я поругалась со всеми родственниками, одноклассниками, однокурсниками в России. Я за Украину, надо просто включать голову и понимать. Люди, очнитесь, мы тоже против войны. Ваше побажание женкам, Славутич. Давай. Хотим, щоб скорейка війна кончилася, щоб ми свободно гуляли, не прятались по водопадам. Ну і що? Здоров'я всім слабучанам, держитесь і допомагайте, чим можна. Я от куртки віднесла теплі, може кому-то пригодиться, баночки там просили. Ось по чуть-чуть і, можливо, кому-то поможемо. І всі будуть щасливі в будущем. Возможности всем помогаем, как получается. Да. Всем здоровья хорошего, чтобы крепились. Ой, я не могу. Я вот. Зі святом вас. Спасибо. Переможем. А в третій школі ми побували в центрі збору одягу, харчування для біженців, які дістались з нашого міста з Михайла Кочубінського і навіть з Чернігова. І в першу чергу, наші шановні славутичанки, я вітаю вас з цим прекрасним святом 8 березня і бажаю вам, по-перше, миру, весняного настрою і тільки перемоги. Хочеться побажати Любецькій територіальній громаді міцного здоров'я, миру за цю допомогу, яку надали вони нашим біженцям, які є в нашому місті. Десь близько 100 родин отримують допомогу. Це і овочі, і консервація, і продукти харчування. Дуже вам дякую. Мирного неба і всього нам найкращого. Тільки перемоги. Дякую. Якщо є щось, що принести, можна принести в третю. Так. Можна приносити третю школу. Наразі це потребують продукти харчування, дитяче харчування. У нас є дітки, які приїхали до нас віком до 6 місяців. Дитячий одяг. Дякуємо славутичанам, які відгукнулися. Ви неймовірні. Ви приносите все, що у вас є. І каву, і печиво, і продукти харчування. Тому ми дуже вам вдячні. Зі святом, славутичанок. І, звичайно, на 100% ми згодні з гаслом. Хочу день перемоги.
Мене звати Тамара, і декілька тижнів тому я була представником культурних спілок Києва. Але зараз я була змушена взяти до руки зброю, і кожен чоловік, кожна жінка та кожна собака буде вбивати окупантів, які прийшли на нашу землю. Смерть ворогам! Мене звати Каріна, і ще тиждень тому я навіть собі не могла уявляти, що буду у руках тримати зброю. Але зараз, коли кляті папи прийшли на мою землю, вбивають моїх співвітчизників, вбивають наших жінок і дітей, я не можу бути у стороні, як і мільйони українців. Окупанти вас будуть вбивати з кожного вікна. І якщо ви йдете до України, знайте, ви йдете на вірну смерть. Любі наші жінки, мами і дружини, сестри і доньки, ви зустріли чергову весну з величезною біллю в серці і сльозами на очах. На жаль, ці дні пробудження природи сьогодні задимлені війною та тривогами. Але ми знову і знову висловлюємо вам свою повагу, вдячність і любов. Шановні берегині, величезна вам подяка та низький уклін. Бажаю, щоб мир повернувся в Україну, а у ваших родинах запанували злагода та добробут. Здоров'я вам та вашим рідним і близьким. Вірте у наших воїнів, вірте у Збройні Сили. Слава Україні! Разом переможемо! Вітаємо!